150 літ тому назад на території Карпатської Руси в Ужгороді в літературній газеті «Русинов світ» була напечатана прекрасна стаття про тисячолітнє празднування Святого Кирила у Російській імперії. Літературна газета в Ужгороді номер 9 перепечатала із журнала «Християнське чтення». А недавно ми достали публікацію про 3 іонікиян і архімандрита Марка Кіпалу, про що треба пам'ятати за місіонерську діяльність святих братів Константина і Мефодія. Ними ми і похуснуємо в даному труді. 27 февраля 14-го по старому стилю 2019 года ісповняється 1150 літ со дня упокоєння равноапостольного Кирила Константина. Уже 1150 літ із того времени, як скончався святий Кирил, ізобретатель славянської грамоти, як переводчик в місті з братом своїм архієпископом Мефодієм священного писання на славяно-руський язик, а також просвітитель християнського віру усіх славяно-руських племен. Ні одно плем'я не обладає таким символом єдинення всіх своїх отраслей, якими має слав'янської пам'яті святих солунських братів, своїх первоучителів. На імена їх отзиваються всі слав'янські народи. Перед ними умолкає даже віроісповідна рознь. І чехи-католики, і чехи без визнання, і словаки-католики, і протестанти, і православні русини, серби, болгари, українці, руські, білорусини дружно сходяться під священну для всіх повізов святых Кирила и Мефодия. В мире есть 1000 языков, и каждый рік исчезают малі народи, а з ними їх унікальні і неповторні язики. Русини видять цю статистику і розуміють, що над русинським язиком на весь домоклов меч. Но знаючи свою давню історію, славну історію, як древній славяно-руський язик був зафіксований святими братями, русини дивляться у будущее із надеждою. Ведь іще в 11 віці крещенні православні русини на території, яку імператор Константин Багрянородний іменує Біла Хорватія, Карпатія, поза розпада слав'янської держави само, возиміли свої національні протодержавності під видом декілька отмаркірованих русинами територій, так називаємо марка. Одна із них – Мархі Рутинорум, русинська марка, страна, котру возглавив Імре, син короля Стефана, прибувших у X віці на землі русинов, кочового народу мадярів. Но вот весна народу у 1848 годі підняла на боротьбу за свої національні права між двома і русинський народ в Австро-Венгерській імперії. І то завершилося успіхом, рішенням Вени про создання Ужгородського русинського автономного округа із правом русинського язика. Іними словами, создання держави русинів, котра охватувала на то время всю територію нинішнього Закарпаття, часті нині Румунської Мараморщини, притисянські території нинішньої Мадярщини, всю Пряшівську Русь, нині Виходнословенську, і Лемковина, нині Польща. В'єдно з національним пробужденням паралельно почалося і духовне возрождення русинов, возврат із Австро-Мадярської унії у восточне православ'я. На жаль, після 1849 року контрмірами австрійців статус Ужгородської Русинської національної республіки був упразднений. Но русини з цим статусом вже успішно вийшли на старт національного державотворення і їх уже не можна було встановити. Важно не забути, що в 1867 годі сліпець Григорій Ширяєв написав книгу «Братське привітствие» сліпця Григорія Ширяєва близьким серцю єдиноплеменним слав'янам, яка прислана була невеликим тиражом і на Карпатську Русь, конкретно і Ужгородську семінарію. И туй она произвела такое огромное впечатление и движение умов угро-русинов, что пришлось мадярським католицько-уніатським властям зайнятися силовим і займаєм цих книг із рук русинського народу.
Но книга свою роботу по духовно-національному пробужденню русинов зробила. По словам священника Яна Сильвая, який ту книгу прийняв і з ту правду согласився, ось то правда, що наші предки русини, принуждаємі обстоятельствами, прийняли унію без відома простонародія, котрому ніхто не осмілився об'яснити і до сього дня, що он, русин уніат, і змінив вірі православної. Тот час сліпець Григорій Ширяєв дав написати картину, де він духовними очами зрів образ, як святий Кирил на смертному одрі завіщає прийняти єпископство брату своєму Мефодію, умоляє його не покидати славяно-русинов, а завершити успішну місію, вернутися на Моравію Карпатську Русь, аби підкріпити духовно слав'яно-русинов. Рамкою картині послужило листя, перевитое свитком, на котрому зображена слав'янська азбука і предсмертна молитва Кирила. Пак самобутність народа славяно-русинов буде мати будучність, аж проникнеться єдиномислієм і єдинодушієм у духовно-національних вопросах. Іменно сіє святий Кирил имів в виду, коли создавав нашу славяно-русинську грамотність. Так, по його мнению, чого не доставало нашим предкам славяно-русинам, котрі вже мали древню глаголицю і чужое панське латинське богослуження, по вираженню которое приписують самому святому Кирилу, місія його совершається між славяно-русинами, аби отлучити їх, славяно-русинов, від життя скотського і похотей. Многим образованим і нині тяжко осознавати, що розвиття нашої славяно-русинської письменності і образування совпадають якраз із введенням у нас іменно восточного православного християнства, а не латинства. Треба нам, русинам, особливо у 21-му секулярному віці, дорожити пам'яттю наших первоучителів братів Кирила і Мефодія, ведь вони вже тоді прозрівали від падения латинства, від чистоти православ'я і від будучих іменно бедствий, від, по їх мнению, ложного, обмірщенного християнства у различних формах сектанства, уній і прочих псевдоавтокефалій, коли онолем тоді ще зарождав в Римі в період протистояння патріарха Фотія і римських єпископів. От цього то порабощення латинством і спішили спасати славяно-руський мір святі Кирил і Мефодій. Навчає наших предків русинов самостоятельно пользуватися уже по-нашому Словом Божим і преданням церкви восточної, предлагає народу молитви і все богослуження на родному, на славяно-русинов язикові, помагає йому таким образом під мудрим влиянням Восточної православної церкви, мудростю і опитом гори Афон, свободно розвивати свою русинську думку, совершенствувати свій древній русинський язик, устрояти свою самобытну, приватну і общественну жизнь. Но і самі поборники тогдашнього отпадаючого латинства, німецькі патори, спознавали плани святих братів і всяко їм протидійствували. Архієпископа Мефодія довго держали, даже в тюрмах, сміхувалися над ним. Уже сразу так много і страдали наші первоучителі, а за ними впоследствии і цілий ряд слав'янських мучеників, хто на війні, хто на кострі сложивши свої голови, а хто погиб у страшних крестових походах Рима на восток. А по поводу преслідувань со сторони латинського духовенства, так і сам Кирил мусив із Моравії путешествувати в Рим, де хоча й успів тоді що відстояти своє діло, но зато там уже, ізнурений трудами, скорбями і гоненнями, он із молитвою к Богу о преуспіянні насажденної ним церкви між славяно-русинами сніжну просьбу від своєму брату полюбити слав'ян і продовжати успішно начатое діло слав'янської місії, предав Дух свой Отцу Небесному. Як же то случилося, що многі забили даже і нині святого Кирила, до днеска не успіли в должній мірі оцінити насажденно його трудами православ'я. В то время, як противники вже успіли оклеветати Кирила, рождає теорії, що он гиби і не справився із задачею, і не создавав він ніч новое, лем робив із глаголицю
котра тую уже до нього основалася, а позад його смерти охридські ученики придумали кирилицю і назвали її в честь Кирила, котрий на безум'я лжеучених кирилицю не создавав, но не вся назвав. Чому причина такої клевети? Причина в тому, що западні слав'яни, хорвати, чехи і особливо словаки, утративши повністю кирилицю, це точніше знищивши духовне наслідство святих братів Кирила і Мефодія, і придумали цю гіпотезу, що Кирил бавився з глаголицею, а глаголицю не пам'ятають. Но вона для словаків слабша, чим латиника, зато й словаки хуснують латинику, за кирилицю не знають і знати не хочуть. Латинство, як видимо, так і не змогло зломити православ'я, а тому в 1596 годі у Бресті і в 1646 годі в Русинському Ужгороді силу державної власти Рим ввів насильственно унію, создаючи політично антирусинський формат – уніатство, котрим і до днеська нещадно, без ганьби, відкрито асимілюють русинів по всіх державах у ті титульні національності – словаків, поляків, мадярів, румунів, чехів, українців, де вони, уняти, живуть і відкрито подержуються властями, асиміляторами русинов. Іменно руководство унії завжди було зачинщиками переведення слав'ян і особливо русинів із кирилиці на латинику. Такий законопроект заміни кирилиці на латинику давно приготовлений депутатами-уніатами уже в парламенті України, яких там більшинство. І лем чекають удобного времени совершити латино-уніатський переворот. Но доки тот формат під сукном, противники православних українців і русинів придумали новий формат гонення на православних – Томас і псевдоправослав'я в Україні. Це придумано ними на то, аби як і 350 годів уже били православних уніатським обухом в форматі унії, а тепер, притаївшись, стали організовувати новий формат контраунії під омофором Варфоломея і поспішили знову збивати православних. Уняти без ганьби і хором подержують православний Томас на удивлення всіх. Очевидно, що вони осознають, що скоро все має приєднатися до Рима, а пак вони вже скрито проведуть нове об'єднання їх між собою в унії і з казками про Томас подальшим, уже відкритим переходом під Ватикан, можливо, не виходя із-під омофора екуменіста Варфоломея. Фьодор Тютчев на той великий день Кирилової кончини написав стих, який звучить по-русинськи так. «Великий день Кирилової кончини, яким приветствием сердечним і простим, тисячолітня годовщина, святую пам'ять ми почтим, яким сей запечатлити день словами, як не словами сказаними ним, коли прощаясь із братом і з друзями, он не хотя свой прах тобі оставив, Рим. Причасні й наші русини його труду через цілий віков ряд і тільки поколінь, і русини вже 1000 літ ту тягнуть борозду, храня язик, культуру і віру без сумнінь. І ми, як брат Кирил, на завершення труда несім Євангеліє, проповідь Христа. Кликним, русини, сміло так всегда, не зміняй собі, Карпатська Русь свята. Не вірь, не довіряй чужим, родимий край, їх ложної мудрости, це наглим їх обмана. І як святий Кирил, і ти не покидай великого служення русинам і слав'янам.